У столиці відбувся найчисельніший дитячий турнір з хеквондо – Кубок школа спорту. Шості за ліком змагання з найпопулярнішого виду єдиноборств зібрали 50 команд з усієї України. Для тих, хто не знає, хеквондо з 2000-го занесений до програми Олімпійських ігор. Тож більшість турнірів цього виду спорту проходить за олімпійською системою, тобто на виліт. Не став виключенням і цей турнір, свідком якого став Роман Сагай. Прийти з мрією, а піти з перемогою могли учасники відкритої першості КАДІ США школи спорту з тхеквондо. За 3 роки існування цей захід став наймасовішим серед подібних турнірів із тхеквондо, що відбувається у Києві. Цьогоріч на першість з'їхалися 600 учасників з усієї України. А статус міжнародного кубок зберіг завдяки участі в ньому команд із Білорусі, Грузії та Молдови. Даний турнір проводиться в форматі 2 дні. Первый день – это зачет в личных поединках, и второй день в этом же зале с этими же участниками мы проводим мастер-классы, спарринговые сборы, где ребенок может получить максимально полезный для себя опыт и таким образом расти как спортсмен. У нас уже есть неоднократные примеры, что среди наших воспитанников 2 чемпиона мира, более 10 медалей на чемпионате Европы. Один из немногих турниров, который проходит на 8 кортах, классная атмосфера для детей. Ну, это отличный опыт. Они когда будут выходить уже на международной арене, не будет такого страха, там, не будет такого переживания после участия в подобных турнирах. И поэтому и стараемся проводить для того, чтобы наши дети дальше уже продвигались по карьерной спортивной лестнице. Учасники турніру представлені у 4 вікових категоріях – діти, молодші юнаки, юнаки, а також кадети. Вік учасників – від 6 до 15 років, але допускалися бійці лише з відповідною кваліфікацією. Є положення соревнования, которое допускает по кваліфікації, по возрасту і по весовій категорії. Ребенок должен иметь страховой полюс, иметь кваліфікацію, аттестован на сертификат КУП. Либо с 10 до 14 лет ребята со стажем более 5 лет аттестовываются на черно-красные пояса, которые называются ПУМ. То есть без этой квалификации ребенок не сможет принимать участие в нашем турнире. За турнирною сіткою бійці змагаються не менше, ніж у 5 поєдинках. Кожна сутичка складається з 2 раундів, які тривають по хвилині. Аби турнір був максимально об'єктивним, результати фіксують комп'ютерні датчики, які вмонтовані в екіпірування юних спортсменів. Тхеквондо дуже стрімко розвивається, використовуються новіші технології. Це електронний жилет, електронний шлем, які оснащені датчиками на давлення і на силу удару, а також електронні фути, які одягаються на стопу спортсмена, і, відповідно, всі удари фіксуються автоматично. Тобто в цьому плані тхеквондо становится наиболее одним из самых объективных видов спорта. Роман Сагай, Андрій Гегеля, телеканал Київ.